не виказати себе. А ну ж, найменший міг порух лякій зауважить, та й рушать усі дружно одностайно з підвіконників на мене. А так притаїв собі невидиму запічку, та й невідомо допоки для них іще моє існування. А вони для мене вже видимі, гадав собі. Все так безпечніш себе усім переповненим жахами та ляками світі почувати, коли світ перед зором твоїм знаний та видимий, а ти, щоб перед світом незнаний та невидимий зостався. Безкінечно довго для мене той час до світанку тягнувся. Аж нарешті простір світовий крізь шибки прояснюватися став, і пузатенькі химерні ляки на підвіконниках ураз у якимсь моменті просвітлення і заспокоєння моєї свідомості ураз обернулися на усі наші знайомі вазони у старих пузатеньких банячках, глечиках та гладишках. Написалось, та й завважив я у зіставлюванні своїм, що під оту пору, коли зо мною це все відбувалося і діялося, осмачені описи місячної ночі вже існували, зафіксовані були та й посилали у простір свої художні випромінювання. А ще по тому було, у підлітковім, либо дорослінні. Як кохався я того літа, на Наталії товар пасучи, у воднім бичечкові річнякові, рябім чорно. Аж то одного жовтневого тихого дня низьке жовте сонце до заходу повернуло, прийшли батько та й сказали, щоби збирався я. Старший брат у місто аж до Костополя поведе на базар бичечка, а я – за погонича. Там їм, отаким бичечкам, ціну знають і платять за них дорожче. Мені на зиму обіцяно кирзові чоботи і куфайку. Але я ладен іще зиму ходити у постолах та в старій куфайці, аби не розлучатись зі своїм улюбленцем. Хоча і побачить уперше місто, радувало манливо. Але у кожного своя доля. І от ведемо того бичечка у дальню останню путь. Іще удовиця Хвидоська зі своєю теличкою пристала. Я за погонича. Смуток мій розвіюють тільки хуторські краєвиди, як ми хутори минаємо. Сади у листу жовтім і жовтіючим тільки ще, у коричневім, у вишневім листі котрі. Аж цвітуть, міняться так барвою золотою прощальною. Через гони літ, а усе пам'ятаю. Як наші ближчі хутори поминули ми дорогою польовою, як село поминули, як у дальні хутори уступили. За обрій сонце давно закотилося, і місячна ніч срібна, тиха, осіння оповела хутори і цілий світ. Голоси спершу від хат, від полів доносилися, долітали до вуха твого, а затим згасли. Згасали поступово. Тиша одна, висока, срібна, усе світова. Хати із садками своїми, якби стоги, ожереди які, і к землі поприпадали, а ніби й до небес високих невидимими струнами поприв'язувані. Дивно, срібно довкола. Смуток усе світовий розлягся та й висне. Стоїть у піднебесі над нами, що от більше не буде у нас такого гарного, рябого чорного бичечка. І невідомість жде його. Як куплю поминули, як сороківку і занакот поминули, як кірху поминули, там у Срібнім Сяєві німецька церква поруйнована. А вирізнювалась своїми класичними готичними образами. То й уступили у високе, а іще велике поле. Місця тут пішли у звишкові, тому й високе поле.
Так повнозвучно бриніло для мене тоді і саме Велике Поле, і Великопільський. Розкіш потаємна, смутком оповита до округи стелиця. Супокій усесвітовий після утоми великої осінньої. І у ногах твоїх уже утома стигне, аж гудуть вони. Отпочинку просяться. І бичечок рябий чорної, теличка мура також отпочинку просяться. І спогадує Хвидуська, що десь на Великім Полі, що до аж самого Данчимоста поближч, на хуторі живе у неї тітка. Тільки ж як розпізнать у місячнім сяєві хату їхню, коли усі хати у срібнім світлі і з садками своїми якби однаковими усі бачаться. Якби стоги якісь, ожереди нехоремні, химерні, привиди якби якісь. Але не оті, що привид бродить по Європі. А от і упізнала Хвидуська. І у дворі вже ми з молодняком своїм. І упізнає тітка небогу Хвидуську свою, обнімаються вони і цілуються. Все зворушливо так. Обніміть ж, брати мої, найменшого брата. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Бо нашого цвіту по цілому світу. І нас із братом от за рідню, якби гостей дорогих приймають і до хати запрошують, ведуть. Аж ніякого. І дивно так мені на душі від усього того у місячнім сяєві. А молоднячок наш, бичечок і теличка, уже до плоту поприв'язувана на воловодиках своїх. І сінця їм принесено, понатрушувана. Нехай смакують, відпочиваючи. А нам у хаті вечерять, за столом дають. Сім'я вечеря коло хати. І солому за тим стелють на землі. А солома сьогорічна, шелестяча, і сонцем пахне. Золота. І відпочивать на ній одна полегша. А не спиться мені. Біле місячне сяйво не дає. Усе, думу, жаль про бичечка нашого рябого чорно не вертає. Що ось від завтрашнього дня ж і не бачитиму я більше його. Гай-гай, усе теє за дальньою долиною. І де бичечок уже отой? І удовиця Хвидуська у самотині зістарилась. І брата нашого старшого давно нема. На пагорбі піщанім коло Олександра лежить. Отпочиває. Тільки місячне сріберне сяйво й перебуває у світі. А де ще спомин о ньому? Або як іще січневого засніженого іскристого вечора із школи йдеш, на хутір свій вертаєшся бувало, мороза ж іскриться. Під ногами порипування сухе, хрустке. І білість навкруги несказанно незвичайна. Такої білості уже за жадної місячної ночі й не буває. До первотин буття думання твоє повертає. Свідомість усе світова у просторі під небеснім розлягається. І зорі у небі холодні незмигно виснуть. І вірш із простору на пам'ять лине біжить. І звізда з звіздою говорить. А й знов восени, ще як хмари по небу бігли хутенько, то місяць блідий був. І випадками тільки коли-неколи із-за хмар виглядав. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав. Хоча сердитий вітер тоді і не завивав сильно. Але це вже була висока розкіш, коли середньоосіннього місячного вечора ми після останнього уроку зі школи на Майдан до церкви вискакували, випурхували та й
А тиша ж місячна висока. Щойно там перед тим була. Отако. Школа наша, за тим майдан, а в протилежній стороні церква. Сказав хтось із наших, продекламував. На майдані, коло церкви. І в серці відгукнулося. Багачі, котрі із Озірець та Медведівки, так ті пряники у день, за дня у крамаря Мехтоді Горбатого куплені, хрускають. Хрумкотять, тільки вони на зубах їхніх гострих. Я ж, бідний, голод свій подальш в утробу заганяю, щоб слиною не розпросторювався. Ой, як добре мені, що один, і як легко мені, що голоден. Сельчани, котрі так ті у свої вулички до провулочки, а й через стени, котрі до хатів своїх подались, гайнули. От у чим тільки й перевага їхня. Хоча сельчани сі завжди велике цабе, особливо супротив хуторянина. Питався я недавно дівчинки Наталки, хуторяночки несмілої нашої, а не зобиджають тебе у школі сельчани? А чому ж ні? Прихильно усміхнулась дівчинка. Воно думає собі, що як сільське, сельчанське, то вже й не знати мація яка. Сільські, може, котрі вже вечерюють по хатах затишних своїх, а ми із села іще не вибрались, котрі по хуторах розбредаються. Хто на Озірці, на Медведівку, на Рудню хто? Хто на Загалля, на Підлісся? А я собі сам, у закуток свій, свою путь верстаю. Ясен місяць один тільки свідок тому. У науці немає гладких доріг, тільки той може досягти її сяючих вершин, хто, незважаючи на труднощі, день у день долає її крем'янисті сходинки. Ентузіастичні заохочення наставника у моїм єстві бринять. За селом хутори, лагідним місячним світлом приголублені, постелилися. І тиша. Тільки кувікне у котрім з дворі поросятку, да гусак голос з проквола подасть. Якийсь дискомфорт, може, йому витворився. На камінець, може, лапою випадком наступив. От і абаба галамага. Де ще дальні голоси, затухаючи у паузах тиші, із різних сторін долітають. То школярі у гуртах на свої хутори прямують. А мені, перед зором моїм, майдан коло школи і коло церкви стоїть, видиться. Який він тепер у тиші місячного світла? Як він тишею скутий, од наших голосів відпочиває. І музика лине, бринить, і пісня звучить. І вірш у пам'ять на повторювання біжить. На майдані коло церкви революція іде. Хай чабан, усі гукнули, за отамана буде. Прощавайте, ждіте волі, гей, на коні, всі у путь. Закипіло, зашуміло, тільки прапори цвітуть. На майдані, коло церкви, посмутились матері. Та світиш ти їм дорогу, ясен місяць угорі. На майдані пил спадає, замовкає річ, вечір. Ніч. І по котрімсь повторюванні у пам'яті щемке відчуття охоплює твоє єство, що ось позаставив ти на майдані отім частку власного серця. І майдан коло церкви уже живе і світиться у тобі, як частка твоєї свідомості. Дивне таке почуття. Аж згадувати через десятиліття, і то якась дивність не збагне.
Якось, сівши у містечко на грушівський автобус, я передумав у дорозі виходити на хуторі, а вирішив проїхати далі, щоб подивитися на селі отой майдан коло церкви. Давно вже там не був. І от що побачив я крізь вікно автобуса. У старій нашій школі, як нову збудували, уже хтось замешкав. Здається, вчителі. У дворі випране на шнурках сушилось. І спогадалося враз мені, що колись із вагона поїзда я спостерігав, як у густім середньоазіатським жовтім сонці випране сіре коло маленьких осель степовиків на шнурках сушилось. І Костянтин Паустовський, здається, таку картину описував. А майдана коло церкви не було. Розорали його та грядки поробили. І картоплю посадили. Добре, що хоч церква зосталася, уціліла. І подумав я був про поетичні знаки землі, як бездумно нищимо ми їх. І світла місячна ніч на майдані коло церкви вже ніколи не повториться у природнім, натуральнім своїм вияві. А тільки як спомин про буле прекрасне і пульсуватиме у нашій свідомості, аж поки природа не витворить нову форму краси. А ще пам'ятаю, як я любив у ті свої підліткові юні роки, коли мрія, здається, і бачиться найсолодшою, виходить ранньої весни у місячний вечір на двір, стати десь коло клуні, притаїти собі нишком та й розкошувати у спогляданні світової краси. Голоси у хітерських хатах стихають, худобу попорано, хіба сінишні двері десь рипнуть, і уламок голосу людського вихопиться у простір світовий. Та й знову тиша. Затим по плині часу у вечорове заглиблення настає супокій цілковитий. І погляд мій звернений до холодного, але завжди манливого небесного світила. Я довго вдивляюся у нього. І якби ближче є воно, стає якби досяжним. А присутність людської свідомості на нім якби угадується. І у цілковитім заворожінні місячного світла – якби у невагомості перебуває моє єство. У гусячим хлівчику гусак слабенький голос подав. Що то, якийсь подразник діткнувсь його. Нога, може, у лежанні затерпла. Та й позицію поміняв. І знов тиша цілковита. Ах, які то були легкі, повнозначні сприймання моєї підліткової пори. Як висока дивина. Далеко по тому, у початках перебудови, либонь, коли надія зовсім не померкла ще, у Святошинському молитовному домі я був присутній на молитві, де виступав американський полковник, астронавт. Проповідник за тим церкви, що так і називалась «Високий політ». Та й розказував астронавт, як він на місяць був уперше своїми ногами ступив. І тиша, пустельність біла, неймовірна, глибоко вразили його свідомість. І відчуття Бога наблизилось до нього. Бо якщо й доведеться позастатись у білім ванні, то і з ким? І технічні неполадки якісь виявилися іще. І фільм про ту давню подію вже показували у молитовнім домі. Маленький крок людини. Великий крок людства. Найперше, у свідомості нашій мало би бути, чого ми в суєті сует і не завважили, і не поцінували, і дяки творцеві належної не склали.
кульку зелену маленьку на докази переконання того, якою у леті із місяця йому наша земля бачилася. І коли дивився він із висоти лету свого на змалілу землю, то подивовувався він не тільки, що на такій маленькій планеті проживає більше 4 мільярдів людських особин, а й подивовувався сильно, що кожна із цих особин має душу, і душа у кожного різна, неповторна. І тоді запитальне линуло до нього, чому, о Господи, із 4 мільярдів душ, таких різних, у цей високий політ сподобив ти мене? Через кілька років і знову по тому улітку день стояв такий сонячний, ясний, аж млоїло. Я повернувся пополудні, стомлений ріжними і зранку походеньками, у своє помешкання. Та й увімкнув репродуктора. Якраз передавали повідомлення, що астронавт той американський помер від хвороби серця. Тепле сонячне небесне світило із дитинства вражало мене не так видіннями, химеріями, у міражах хіба тільки, як повнотою свого життєдайного наповнення. Сонячне світло і тепло було повне для мене великої сили, що й потугу воно давало для проростання численної ріжнокольорово-цвітучої рослинності, травам ріжним і соки життєденні деревам усім, щоб вони листом зеленим укривалися і цвітом цвіли. Не дивися так привітно, яблуневоцвітно, та й плодоносили. І силу життєдайну воно давало усьому животворові, худобині кожній, і звірові кожному, і птахові, і комашні найменшій. Бо як холоди студені повіють, то диті й комашки й діваються. Сонце щовесни, щоліта витворювало із землею рай земний. Аби но тільки вміли ми його бачить, розглядувати, тішитись та розкошувати у нім. Сонце дарувало стільки світлих поетичних картин і малюнків і в живій природі, і в художній творчості, що й не осягнуть людині усіх їх і зором своїм, і розумінням. Та найвражальніша, найлюбіша моєму серцю була ота. Мені 13-й минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо. Любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було? Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось. І сонце гріло, не пекло. Ще як її художник Єжакевич у книжці намалював. І людині кожній, дорослим, старим і дітям, сонце свої життєдайні сили передавало. Щоправда, кожної весни від сонця на моєму лиці розцвітали веснянки, що немало і засмучувало мене, бо на лицях інших хлопчаків так не процвітало. Але як часто у природі тепле небесне світило розкидало свої мініатюрні відображення. І не тільки у краплині роси, а й у рослинному царстві. Коли тільки зелень бліда сіножаті наше укривала, так і з мулу річкового над берегами вже й пробивалися та тягнулися до свого небесного зірця жовті сонечка калюжниці, мати й мачухи за тим.
якби осібне сонечко. І вугірків також, тільки меншенька. А як на городі з'являвся, виростав соняшник, о, то вже справжнє соняшне диво було. І увесь город осявав. І протягом дня тільки й повертав голову до свого небесного взірця. Як сонце у небі рухається, небо переходить, так він і обертається кругом. Хлопець Мартин похилився через тин, а дівчина Габка, яка в тебе гарна шапка, ще й жовта китиця проти сонця світиться. А проте у цім світі сонце не було всесильним, бо потужної дії своєї не чинило, не розпросторювали на землю увечері, коли саме за обрій ховалось. Або хоча й вдень, але восени і взимку, коли висне небо синє-синє, та не те, світить, та не гріє сонце золоте. І думка у мене зароджувалась та й пливла о тім, що існують у цім світі сили, які і над сонце владніші. Та й усьому тому світовому порядкові рух задали. Гай-гай, коли те все відбувалося, думалося і мріялося, задалиною все. А якось Мачку став читати, так і спогадуватись почало. Кадр за кадром попливло. А яке спостережливе письменницьке око на описи, на деталі, на приховані стани і порухи людської душі, на психологічні перебіги їх, як виписано все тут прозоро і рельєфно. Садиба в Горпини Корецької, як і всі садиби українських селян, охоплювалася садком, на тлі якого вирізнялися дві височезні тополі, що стояли по краях старих воріт, завжди охайно зачинених і прип'ятих до стовпа деревним обручем. У хаті тітка Горпина лежала на полу, а глянувши на Гордія, який, переступивши поріг, допитливо дивився, підвелася і сіла. Вона була заплакана і поглянула на нього з якогось глибокого куточка душі. Все-все, що Гордій побачив, підхопило його почуття і понесло в приємні високості рідних звичаїв, де кубляться всякі тумани, повсталі з казок чарівної давнини. Але в маленької варки голосок літав над ними і над всіма басами, ніби блискучий метелик, влетівши в церкву крізь розбите вікно в бані. Відтіля на світлому теплі доходило в кімнату бджолине гудіння, шелест листя, цвірікання горобця. «Таточку!» – вигукнула Варка, заломивши руки, ніби аж крізь сльози, які виступили з серця до очей, під тиском тривалого розпачу. Оліян пхнув з пересердя дривитню, яка гучно вдарилася об стінку ганку, і мовчки, так як ходять з чужих слив, пішов разом з жінкою по підвіконню попового дому в гущавину саду. Озеро він перед монастирем побачив несподівано, і все-таки воно його не вразило новиною. Може, через те, що воно, як і всі українські ставки, було обросле вербами й тополями. Проте у тім благодатнім краї, що так яскраво і пишно процвітає під сонцем, а у місячні тихі ночі являє світові перед людським зором на показ найдивовижніші видива й химерії, побутували і в ті передвоєнні ще часи, жили перекази і повір'я про сили демонічні, злі, що від лукавого котрі у рвійнім спалаху розбуювали людські пристрасті. Ось спогад про великого спокусника ланового Маркуру Пупаня, що і виглядом
відчайдушнім герці його убивають силою великих утрат. А от і ось мачки. Тільки на другий день у селі не вистачило 11 чоловіків, а з ним 12. Чорний кінь Ремез теж навіки зник. Коли наїхала московська закуція в село, то вичитала на сходці таку недостачу в мужиках. Лундик Панас, твій батько, Корецький Семен, мій чоловік, Слинько Потап, Кандзюба Кузьма, Платін Пирхавка, Явтух Ядуха, Саміло Запара, Варлам Пиндик, Яківка Цалепа, Мусій Моргавка і Охрім Верло. Але демонічні сили не зникають. Їхня присутність відчутна у просторі і в часі. Вони нагадують про себе таємничою загадковістю, щось висне над краєм, над місцевістю і над людськими долями. Розпросторюються до окіл недобрими віщуваннями і передчуттями подій жахливих і кровавих, що ось грядуть, мають статися. У розбуянні людських пристрастей як рельєфно і виразно, контрастно проступають найнепривабніші риси національного характеру, що, може, через них не раз уже розігрувалася і наша національна трагедія. Ось опис епізоду, як односельці розбивають, розносять священичу садибу, що не буває тут символічного осмислення і звучання. У білій сорочці і в білих штанях кривий крамар Оліян гатив у двері тією древитнею, до якої колись дід Гарбуз рубав дрова. Двері від кожного удару відскакували з тріском і знов прикипали до одвірків, ніби ще з більшою силою і завзяттям. І 1240 рік, коли татари зброєю, похожою на древитні, що звалися таранами, руйнували стіни старої української столиці Києва, нагадував сумну цю подію. Але крамар і його жінка Ульяниха цієї давнини не знали, і він бив у двері з супокійним завзяттям. А вона, спинаючись навшпиньки, заглядала у вікно панниченої кімнати, куди недавно заглядав і пірат. Пес. Тільки з іншим почуттям, ніж вона. Як тяжко переживає домашня робітниця розгром священичої садиби. І вирвалися у доньки з душі великі жалощі одним вигуком. «Ох, Боже ж, мій милосердний!» Півник, зляканий, схопився з пелени і рушив через двір знов на кладовище. Але вискочив з будки Хапко, насів його коло криниці і за один смик одірвав голову і почав їсти. Донька крикнула не своїм голосом «Цу-цу!» і кинулася до собаки. Але Хапко плигнув їй назустріч, вхопив за спідницю, розпанахав її від стегна аж до п'яти. Потім, повернувшися до півника, так неначе нічого не сталося, зліг на нього і гарчучи став їсти. Ніколи ще дівчина не помічала, аби цей пес їв курей або кого-небудь рвав. Аж це вперше трапилося таке. І зрозуміла вона, що в собаці прокинувся звір, зачувши безборонну пустиню людської садиби. І буде рвати все, що тільки з ним тут зустрінеться. І прошептала, нехай же ти тямися, покинута Богом нещасна оселе. І кваплячися та не оглядаючися, та придержуючи правою рукою розірване місце, пішла з двору. А сонюшна духота, все розпарюючи, текла з попівської садиби ворітьми на шлях. З хвірточки на яр,
Хапко доїдав чубатенького півника, вимазавши кров'ю собі всю груднину, до якої поналипало багато нарваного дрібненького пір'я. «Ох, як я любив вас, священичі садиби в Україні! Ви вже позникали, але моя уява уперто тримає вас цілими, аби завдати більше горя кругом осиротілому серцю. Тільки з-за ваших тинів, тільки з-за ваших садків я чув дівочі голоси, що збуджували в моїм дитячим єстві ті почуття, з якими я вже вирішив, пішов у життя, неначе дурний багач з золотими грішми на базар. Але який, походивши по ньому і не знайшовши того краму, що хотів купити, повертається в оселю своєї самоти з певністю, що вже й не знайде бажаного в житті. І весь його капітал буде жити з ним невитрачений і додаватиме гіркоти і так гіркому буттю на землі. Ох, як я вас любив, зниклі з лиця землі священичі садиби. Але пощо там священичі садиби, коли он хутір наш убогий, але прекрасний осідок людський, як повстав він під опівнічно-низькими небесами із високою мрією і сподіваннями, а також на очах одного покоління поруйнованим став. Що із ним уже управники ріжні власті вичворяли, під закони ріжні свої його тиснучи, а він же під закони і не тиснувся. А подолати одразу не могли. Так свої ж поселяни недалекі й додовбували, добивали. А ще й свій брат, хуторянин котрий, що на посьолок чи у село вибрався. Лютішого поруйновника не було. Нема ворога злішого, кажуть, як колишній друг. А так і тут воно було. Все драма світова. Все трагедія душі людської. Якщо подумати тільки, а не словами переказати, а не пером описати. Хутір наш. Одній бобрисі, як було віку дожить, то хто про те й розказати уже може? Бобришина хатка на курячих ніжках на краю хутора і к землі присіла. А маленька, а дешева, а незавидна. Віконечка два малесеньких, шкло мутне. Ніколи ясно не світилося воно. Не вмите воно було. Не вмивалося саме. І щоб вмити його, не надавалося вже. А скільки не мили, так все мутне було і проти сонця ніколи не зблискувало і не сіяло. Уродилось таке, чи виріб просто такий дешевий, якість третьосортна. А проте із хатки крізь нього усе було видно добре, що на білім світі діється. Як і дехто у віддаленні, як прозоро Божий світ навесні зеленіє. У хатці лава, полик, піч і припічок, примурок, от і все. Для груби вже місця не було. Сінці маленькі, а за ними хлівець і клунька в мініатюрі, як продовження оселі. Садочок малесенький. Я пам'ятаю, слива там цвіла. Да так ясно, рожево, що, здається, нігде у цілім світі не оно слива, а жодне дерево так ясно не цвіло. Аж ми того цвіту ясного щороку ждали, бентежно, нетерпеливо, та ходили подивитися. Поля в бобра шматочок маленький був, та й то пісочок один. Заячий щавлик кисленький на нім тільки і зростав, а ми любили ним смакувати. Уночі хіба ще зайці, може. А один щось ми ніколи не бачили,
Метро Бобер не мав свого коня, воза не мав. Маленький тільки возик був і санки одні. Він тими санками самотужки із родиною от хати у поле гній під Петрівку вивозив. Сміялися люди. Ха, Боберу Петрівку гній вивозить. Тобто, що збирається ще сіять так пізно, у свинячі голоси. Гречку чи просо там пізні. Коли ж уродить воно? А рільником вважався. Але один талант мав Митро неперевершений. Над усі хутори й хуторяни. По столи плести. Із в'яза лик він, щоправда, не мав, хіба про праздник. Один в'яз тільки у нього коло хати ріс. У гало по лозу велика, лозу дерти ходив. А вже як сплете по столи Митро, то як лялечка. Усі удовиці-хуторянки до нього ходили, щоби по столи сплів. А й зажий, точніше, котрі хазяї, свої лика у верчиках носили в'язові, щоб про праздник, праздникові по столи їм сплів. Бо самі до того ремесла такого хисту не мали. То їм уже заплату робив, майстрував, хто вже що там подасть. Митро і сам своїх постолів прекрасних ні за якої пори роки не скидав із ніг. У дощ хіба тільки, у відлигу. Це чудесний виріб були ці личаки. У мороз, як підонучий волоснючий клоча, навертиш грубо, де як узуєшся, то ніякий тріскун тобі не страшний. Ноги розкошують, тепло їм. А з пекотної жнивної пори, як зручно було в одних онучах полотняних, у постолах по стерні ходить, косить жито чи жать там. Ах, як зручно! Легко і стерня в ноги не коле. Щоправда, постоли у нашім краї не були ознакою зацності, а не першою ознакою вбогості. Бідності послідньої ознакою вони були. І старець у постолах в хату сунувся, входив. Видно пана по халявах. Але одне було для мене незрозуміле, та й дотепер загадкою зостається. Чому супротив личаків так непримиренно воювали більшовики, як тільки у наш край уступили? Якби супротив буржуїв воювали? Супротив буржуїв чому, то все зрозуміло, бо антипод вони – буржуї, пролетаріату усесвітового. А от і хто в постолах був ходив, до нього ласки не мали. Раз ознака бідності, то, по-моєму, із пролетаріатом такий бідак мав би заодне будь. Єднаться. Як гасло отім співає. Аж ніт. На кпини названих брали. Сміялися з них. Свою зневагу і бридження відкрито висловлювали. «Да збросьте свої лапті!» Хоча б поза гривку затея і не давали. І у сім моменті бриніла їхня поблажливість. Пам'ятаю, як іще у 60-х роках Ткаченко із 85-літнього Дениса Довгого сміявся, що той у постолах ходить. Але Денис і не думав своїх личаків хороших із ніг скидати. А зовсім недавно мені 80-літній гриць Рахманний розказував, спогадував, як одного разу визначили були його ранесенько у неділю на вибори, саньми приїхати, щоби по хуторах скриньку червону возить да голоси збирати. А вночі, як ударив мороз, то до 30 градусів, може, до ранку було. «Але мені що?» – розказує гриць. Волосним грубо ноги обгорнув, у постоли узувся, а поверх кожуха бурку по п'яти зодягнув. Тепло мені, хоч би й що. На п'яту годину ранку вже і біля школи був із кіньми гриць Рахманний. Голова сільради Пупкін був такий тоді, помер по тому. Тільки зирк оком від голови до п'ят метнув, провів та й каже –
А это что, Рахманич? Это Рахманич не пройдет. Систему позоришь. Езжай домой, сбрось лапти, сапоги обуй, приезжай немедля. Выборы — это всенародный праздник, понимаешь? И этот номер тебе, Рахманич, не пройдет. Як поїздив Гриць Рахманий по ближніх та дальних хуторах, як позбирав тієї голоси, той світ немилий йому став. Ноги у кирзових чоботях геть задубіли. Мав він потому із ними мороку. На другий день повезли Гриця у лікарню із запаленням легенів. Ледь живим зостався. А мізинця на правій нозі відмороженого таки відрізали. Метраж нашого бобра у постоли узули, як і умер, то у труну поклали та поховали. Гнівливо якось виглядав із труни Метро. А за життя то весельчак, жартівник, витівник був. Особливо із хлопчаками дражнитись та гратись любив. Як упіймає котрогось із нас, а то і двох одразу. Так і лоскоче, так і ходять його пальці попід руками нашими, якби пальці гармоніста по гармошці бігають. І ми аж заходимося од реготу. Луна хутором розлягалася. Матері наші чули те, до них доносилося і казали: «А не ходіть до бобра, бо залоскоче». «А як же ти не підеш, коли кортить?» «Серцю не накажеш, кого любить. Метра бобра чи охріма шпака?» А й діти усі у родині Боброві так само веселі і безтурботні наче були. Що їм і в богості немає, горя немає, і море їм по коліно, хоч і горе є. Але хоча й які в боги бобри були, а все ж от взірця уселюдського не відхилялися. І мички микали, і пряжу пряли, і ткали, і полотно біле білили. Да ще яке біле, як поростелюють в боги стіжечки свої, так супротив світла і сонця біліє, як нігде. Аж там Вівдося полотно слала, з своїм хведорком розмовляла. Так само, як і свята усі праздники рокові справляли, як і належиться по християнському обряду, як усі хуторяни. Тільки у мініатюрі все у них було. Пам'ятаю Різдво одне, соняшне, світле, якби весна дочасно наблизилась. На зламі 40-х і 50-х років було. Колядники з вертепом ходили, повбирані різно і кольорово, із косою, із хвостиками були. А ми і боялися їх. І колядник перший вірш читав, і рядок мені запам'ятався, що 20 століть вже минає. Гай-гай, коли те було за далиною далекою, а от 20 століття і ще не минуло, а в Господа один день, як тисячу літ, і тисяча літ, як один день буває. Кажуть, дядько Михаїл найчастіше так казав. І ми тоді колядували без вертепу. І до бобрів були зайшли, і дали нам там малесеньке кільце ковбаски. Але що то була за ковбаса? За увесь вік я такого прекрасного смаку не зустрічав. То хіба Тарас Шевченко чимось подібним смакував, як йому із України у похмурий колишній Санкт-Петербург ковбаси прислали? І як він теє у листах описував, та й просив іще такої ковбаси прислати. У бобрів було четверо дітей. Двоє дівчат – Варка і Марта, і двоє хлопців – Марко і Гнат. Варка була вже дорослою дівкою, хлопці середульші, а Марта найменша. Ніхто на хуторі не казав на них «бобринята». Але отако казали «Марко Бобришин» або «Марта Бобришина». Марта, дівчинка-підліток, уже була, але якогось передвесняного світлого дня